От я вам зразу покажу на прикладі, промовистому прикладі, як шановна Юлія Володимирівна Тимошенко дури українців. От зараз ви даєте синхрон, де вона розказує, вона проти продажу землі. От дивіться, меморандум Міжнародним валютним фондом, який підписала Тимошенко, будучи прем'єр-міністром у 2008 році. От її підпис. Так от у цьому меморандумі запровадження у найближчій перспективі закону про продаж земель. От давайте подивимося, бо вона розказує, що вона підписала цей меморандум, але мала на увазі, що це ринок земель для українців. Давайте подивимося, який ринок земель пропонувала прем'єр-міністр Тимошенко. От законопроект про ринок земель. Від 28-го, дозвольте я закінчу. Так, я дивилася його, давайте. Від 28.02.2008 року, номер 2143. Подивіться, покажіть крупно. Ринок, проект закону про ринок земель. Автор законопроекту Тимошенко Юлія Володимирівна. Угу. Давайте читаємо, це її давайте законопроект. Давайте суб'єкт законодавчої ініціативи, конкретно уряд Тимошенко. Да, суб'єкт, абсолютно правильно. Суб'єкт. Да, і це да. Колегіально, суб'єкт, уряд Тимошенко. Да, да. Уряд, який вона очолювала. Я просто розбиралася з цим питанням, я вже хочу конкретно одну говорити секунду. По факту. Світлана, да. Світлана. Ще раз наголошую. Я по факту. І я риторики по факту. В мене вашої безумовно не вистачає, як політики можуть говорити, але по факту, давайте. Якщо ви дасте можливості мені викласти факти, давайте, то я їх і викладу. Ініціатор законопроекту, читайте. Тимошенко Юлія Володимирівна, Кабінет міністрів України. Абсолютно правильно. Ви не про те сперечаєтесь. Я просто про механізм. Я вам що, що це подає уряд. Слухайте, і колегіально ухвалює рішення не уряд. Не дуріть людей. Якщо я прем'єр-міністр, я не хочу, щоб уряд подав антилюдський законопроект, я ніколи не дам його прийняти на уряді. Я ще раз звертаю немає увагу. Немає такого права, прем'єр-міністр. Не обманюйте людей. Немає. Ініціатор законопроекту Тимошенко Юлія Володимирівна. Читаємо законопроект, підписаний прем'єр-міністром Тимошенко. До речі, ось лист. Читайте. Лист голові Верховної Ради Яценюку від 28.02.2008 року. Шановний Арсенію Петровичу, відповідно до статті 93 подаю в порядку законодавчої ініціативи для розгляду Верховної Ради проекту закону про ринок земель. Підпис прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. Читаємо цей законопроект. Тут не мій підпис і не ваш підпис. Тут підпис прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, яка несе політичну відповідальність за свою діяльність. Політична відповідальність. Читаємо. Давайте. Дайте мені закінчити. Звичайно, давайте. Читаємо законопроект, запропонований прем'єр-міністром Юлією Тимошенко. Називається читала. Проект закону про ринок земель. Дивимося статтю третю. Я переконана, що статтю третю. Дивимося цього закону. Суб'єкти та об'єкти ринку земель. Іноземні громадяни та особи без громадянства. Іноземні юридичні особи, спільні підприємства, засновані за участю іноземних осіб. Іноземні держави. Читала, дивилася. Так от, якщо ви уважно читали цей законопроект, а тут 26 сторінок цього законопроекту, то ви побачите, що внесений у 2008 році прем'єр-міністром Юлією Тимошенко законопроект про ринок земель дає право купувати українську землю іноземним державам, так, це прописано, іноземним громадянам. І в цьому законопроекті ви не знайдете жодного слова про фермерів. У цьому законопроекті ви не знайдете жодного слова про українських селян. Про іноземні держави є, про іноземних громадян є, про українських фермерів немає. Тому те, що зараз вона розказує, що ініціює референдум, це брехня чергова. Що треба робити? Що пропонуємо ми? Я єдине, що хочу показати. Закінчу. Олег Валерійович, я хочу показати цю тему. Ми не завершили ще і будемо говорити. Давайте покажемо той уряд, склад того уряду 2008 року, який очолювала Юлія Володимирівна. Я просто щоб хочу побачити, щоб побачили, з кого складався той уряд. І я знаю, що згідно регламенту і механізму прем'єр-міністр, вона має виконувати колегіальне рішення всього уряду. Покажіть прем'єр-міністрів. Міністерство внутрішніх справ Луценко Юрій Віталійович, знаємо, хто це такий. Міністерство закордонних справ Порошенко Петро Олексійович, знаємо, хто це такий. Міністерство фінансів Пинзенник Віктор Михайлович. Тобто, власне, той уряд, який був сформований коаліцією від тоді Батьківщини, було всього лише три міністри, всі інші були за квотою нашої України. Я просто розбиралася у цьому питанні, я хотіла зрозуміти, як так можна сьогодні говорити одне, а тоді робити інше. І механізм ухвалення, прийняття рішень просто... Політики, вони, Світлана, зрозумієте, так змінюються, а я хочу зрозуміти по факту, Світлана, що відбувається. Що ви можете розказувати про механізм ухвалення рішень в уряді, коли ви там жодного дня не працювали? Коли ви слава не... Богу, ну я дивлюся просто на регламент. Я вважаю, що за законом має все відбуватися, пані Світлана, правильно? Будь ласка, ви дуже поганий адвокат.
Ви поганий, я загалом не адвокат, я журналіст, значить, я нікого не претендую на адвоката. Послухайте мене, зараз ви виконуєте, ви говорите те, що не відповідає дійсності. Ви хочете переконати. Тобто це виключно рішення прем'єр-міністра? Ні, це рішення уряду, за яке голосував прем'єр-міністр, і яке прем'єр-міністр внесла до Верховної Ради. Якби я був прем'єр-міністром, і мені сказали, щоб я підписав законопроект про продаж землі, нашої землі іноземцям, я подав би відставку з посади прем'єр-міністра. Якщо б я не переконав би уряд, що цей законопроект не можна голосувати. Юлія Тимошенко внесла цей законопроект як прем'єр-міністр до парламенту. Вона не подала відставку, вона не голосувала проти цього законопроекту. Вона не написала окремої думки, що це рішення уряду, а не моє власне рішення. І що я це рішення не підтримую, а це рішення коаліційного уряду. А таке можливо? Безумовно. Вона внесла. Є у регламенті, на який ви посилаєтесь, роботи Кабінету міністрів, члену уряду, який не згоден із рішенням уряду, окрему думку висловити. І прем'єр-міністр так само має на це правильно. Право? Правильно. Так от прем'єр-міністр, якби не хотіла продавати землю іноземцям, вона б не внесла це рішення. Крім того, давайте повернемося до меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Меморандум з Міжнародним валютним фондом про продаж земель підписав так, зараз, не так? уряд. І рішення про там меморандум четверо людей підписали. Приймалося не на уряді, а меморандум про продаж земель підписав прем'єр-міністр Тимошенко, президент Ющенко, голова Нацбанку Стельмах і міністр фінансів Пензенник. Тобто, якби не хотіли продавати землю, то вона б не підписалась ні тут, ні під законопроектом. Тому розмови зараз про те, так само хочуть тому продавати розмови землю, про да? те, тому розмови про те, що вона була прем'єр-міністром, але вона вимушена була внести, бо це не вона, а це уряд, це все дітський сад і дітський лепет. Тому що прем'єр-міністр несе політичну відповідальність. І якщо прем'єр-міністр не хоче продавати землю іноземцям, він повинен публічно вийти українцям сказати: уряд, в якому немає в мене більшості, хоче продавати землю, я як прем'єр-міністр проти продажу землі, і я, шановні українці, вас інформую, що на знак протесту проти дерибану нашої землі я готова подати у відставку. Нічого цього не було. Але повернемось. Нічого задувати, що було. Давайте говорити про те, що треба робити. Що треба сьогодні робити, врятувати нашу землю. Сьогодні... В меморандумі так само є зобов'язання з приводу відкриття ринку. Правильно. Землі. Сьогодні Порошенко, Гройсман фактично продовжують політику ту саму Тимошенко по продажу землі. Вони підписали меморандум з Міжнародним валютним фондом, де пропонують продавати українську землю. Я вважаю, і все це робиться під розмови, що це відкриє ринок, це приведе інвесторів, це дасть можливість привести інвестиції. Брехня все це. Інвестиції, подивіться врожай минулого року в Україні, понад 60 мільйонів тонн. Із них більше 40 мільйонів тонн зернових продали за кордон, замість того, щоб поставити в кожному селі переробку, переробляти зерно і продавати готову продукцію, створювати робочі місця для селян, мати більше грошей до місцевих бюджетів, більше заробляти, дорожче продавати. Ні, вони що зробили? Транснаціональні корпорації, великі латифунді, які сьогодні мають банк землі, сотні тисяч гектарів, і найбільший латифундист сьогодні в Україні, це президент Порошенко, його фірма має більше 600 тисяч гектарів землі. Вони вивозять зерно за кордон. Для чого їм треба земля? Тому що сьогодні українська земля, люди доведені до зубожіння, вони ту землю продадуть за 3 копійки. І це означає, що вони землю, найбільше наш капітал, до речі, невідновлювальний капітал, тому що землі більше не стає ні в Україні, ні в світі, а землі навпаки стає менше, тому що наступають ерозія, наступають океани і менше стає землі. І чим менше землі, тим вона дорожча. Людей в світі стає більше, а землі стає менше. І люди хочуть їсти. Вони хочуть сьогодні задарма в українців забрати землю, потім перепродати її нашим братам-китайцям, арабам, тобто тим, у кого є гроші. І на рівному місці у кишеню покладуть сотні мільярдів доларів. Тому я проти продажу землі. Що ми пропонуємо? Ми в парламенті зареєстрували законопроект про внесення змін до статті 41 Конституції України, де передбачаємо доповнити цю статтю одним реченням. Основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Ми це взяли за прикладом Конституції Польщі. Стаття 23 Конституції Польщі встановлює, що основою аграрного устрою
настрою. Польщі є сімейні господарства. У Польщі більше 200 тисяч сімейних фермерських господарств. Для чого ми пропонуємо записати це в Конституції? Тому що коли ми в Конституції напишемо, що головний на українській землі господар – це український фермер, ми таким чином обмежимо можливості транснаціональних корпорацій латифундій заходити і скуповувати землю, величезні масиви землі. Що це нам дає? Хто такий український фермер? Перше, український фермер – той, хто живе на цій території, той, хто її обробляє, той, хто платить податки до місцевого бюджету, а не так, як у нас сьогодні. Всі великі корпорації зареєстровані в Києві, податки платять у Києві, а землю обробляють по всій Україні. Там податків не платять, дороги виснажують, екологію виснажують, землю виснажують, сівозміну не дотримуються, мільярди тут заробляють, зерно вивозять за кордон. Тому ми хочемо, щоб в Конституції було записано, що український фермер, український селянин є власником землі. Тут питання в дотриманні Конституції, розумієте, навіть якщо будуть внесені зміни. Послухайте, сьогодні в Конституції немає, візьміть нашу шановну Конституцію. Дивіться, нас дотримується Конституція політики? Це величезна проблема, що не дотримується, при мені буде дотримуватися. Візьміть Конституцію нашу шановну, і ви побачите, що в Конституції немає жодної згадки про фермера. А я вважаю, що в Україні, де 16 мільйонів людей живе в селі, це нонсенс. Не зафіксувати за фермерами українськими право володіння навічне землею. Тому що коли сьогодні прийдуть латифундії і скуплять, а в них величезні гроші, фермер не може складати конкуренцію латифундіям. Тому що там латифундисти під майбутню купівлю української землі підуть в будь-який іноземний банк, візьмуть під 1% кредит мільярди і скуплять землю. А наш фермер, щоб купити свій кусочок 10-20 гектарів землі, він у банк повинен йти під 30% брати кредити. І він вже на старті не конкурентоспроможний. От чому треба на рівні Конституції захистити право українців бути господарями на своїй землі. Ми під ці зміни до Конституції зібрали 175 підписів народних депутатів. Ось вони ці підписи у мене. Знаєте, хто не підписався? Не підписалась одна фракція – «Батьківщина». Отута, під змінами до Конституції по фермерах, щоб український фермер... Жодного підпису. Із 175 підписів. Тут немає, під змінами до Конституції, жодного підпису від фракції «Батьківщина». Ми їм пропонували. Вони сказали, що в них інша думка з цього приводу. Яка в них інша думка, я вам показав. Будучи прем'єр-міністром, Тимошенко хотіла продати землю іноземцям. Тому ми вважаємо, що сьогодні треба вкрай нагально добитися, щоб оці зміни по українських фермерах закріпити землю за українськими фермерами в Конституції, прийняти ці зміни в першому читанні на цій сесії, яка закінчується в липні місяці, направити на висновок Конституційного суду. Осінню, на наступній черговій сесії, прийняти в цілому ці зміни, треба 300 голосів, закріпити землю за українськими фермерами, і потім, коли навіть Міжнародний валютний фонд насідає, давайте ринок земель, ребята, окей, ми готові, тільки в нас фермери, от хто в нас головні. Не ваші райси, транснаціональні корпорації, не ваші латифундії, а наші українські фермери. І саме під них треба давати дешеві кредити, паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал, переробка, дотування з державного бюджету, як у всьому світі робиться, нових робочих місць на селі. І от тоді ми зможемо, не продаючи української землі, годувати півсвіту, а земля буде в українській власності. Є, ви мені скажете, є люди, які хочуть продати землю. Що робити їм? Наприклад, у селі живе бабуся, якій 80 років, у якої немає спадкоємців. Бабуся хворіє, у бабусі немає грошей полікуватися, і пай має, і вона нічого з нього не має. Ми пропонуємо на цей випадок створити державний земельний банк. Якщо людина, яка хоче продати свою землю, хай продасть у державний земельний банк, щоб земельний державний банк купив за ринковою ціною, заплатив за цей пай, а потім в оренду хай виставляє. Не на продаж, а виставляти право оренди. Хочеш господарювати на землі, піди в державний земельний банк, заплати найбільшу ціну за оренду. Ми встановили мінімальний термін оренди, внесли зміни до закону. 7 років для того, щоб була можливість планувати свої видатки майбутнім господарем на землі. І хай бере в оренду. Для чого тобі купувати землю? Ти можеш цю землю навіть заставу під кредит поставити. Потім банк може це державний земельний викупити. Є ще одна величезна проблема. У нас 10 мільйонів гектарів землі не витримали.
невтребуваних, які знаходяться, наприклад, померли люди, колишні колгоспи, землі, якими розпоряджаються районні державні адміністрації в корупційний спосіб, роздаючи за хабарі. Ця земля ніде не облікована, ця земля не дає прибутків до державного бюджету. Вона на папері немає, в реальності її оформляють за хабарі голові райадміністрації і заробляють на цьому мільярди. Ми вимагаємо від уряду, для чого вам продавати землю? Візьміть, проведіть інвентаризацію всіх наявних в Україні земель. І ви побачите, що 10 мільйонів гектарів землі, які ніде не обліковуються, ви їх облікуєте, ви їх поставите на прозору оренду, віддасте, і до державного бюджету у вас мінімум по року буде 5-7 мільярдів доларів на рівному місці, без продажу землі. Тобто я вважаю, що коли взяти і навести порядок, інвентаризація земель, створення державного земельного банку, закріплення за фермерами української землі, дати можливість змінити не тільки Гонтарів голову Нацбанку, цю кончену лісу Алісу, розумієте, яку треба не відставку відправляти, а яку в тюрму садити треба за те, що знищила банківську систему. Так от треба не тільки Гонтарів відставку відправляти, а треба змінити грошово-кредитну політику, щоб наш фермер, наш виробник будь-який, будівельник, чи сталевар, чи шахтар, могли взяти під 3-5% кредити. І ви побачите, що не треба продавати ніякої землі. Не треба ходити ні за якими кредитами Міжнародного валютного фонду. Ми багатюща країна. Ми півсвіту можемо годувати. Нам маленька, я вам наведу таке порівняння. Два тижні тому Верховна Рада ратифікувала угоду із Угорщиною. В Угорщині 9 мільйонів людей. Ми ратифікували угоду, Угорщина позичила нам 50 мільйонів євро на добудову дороги між Закарпаттям і Угорщиною. Маленька Угорщина, великий, достойній, але пограбованій Україні позичає гроші. Так от, якби ми були господарями на своїй землі, якби ми вели правильну економічну політику, ми б Сполученим Штатам позичали б гроші. У нас би Німеччина, Франція разом з Іспанією і Італією в черзі б стояли, щоб узяти у нас кредити. А ми сьогодні ходимо, принижуючи себе, принижуючи великий український народ. Ми ходимо, мільярд доларів беремо кредит у Міжнародному валютному фонді, в обмін кажемо пенсійний вік підняти, землю продати, лікарні, школи закрити, замість того, щоб інвентаризувати землі і отримати мінімум 5 мільярдів до бюджету. Замість того, щоб перекрити контрабанду на митниці і отримати ще 5 мільярдів доларів до бюджету. Замість того, щоб упорядкувати систему оплати праці, детінізувати її, збільшувати людям зарплати, наслідок цього збільшувати людям пенсії, створювати робочі місця і не ходити ніде побиратися. От чому Порошенко мене переслідує. От чому вони на мене брешуть. Тому що коли ми прийдемо до влади, ми покажемо, як треба керувати країною. Ми покажемо, що Україна може сама себе прогодувати і півсвіту можемо позичати гроші, а не самим ходити побиратися, як жебраки.